Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Вже традиційно спікером буде сьогодні міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Його виступ складатиметься із двох частин. Спершу вступне слово і потім сесія запитань-відповідь від журналістів. Нагадуємо, що свої запитання ви можете поставити через Google форму на сайті Міністерства охорони здоров'я в рубриці «Анонси». А зараз, Максим Володимирович, прошу вас до слова. Доброго ранку, шановні українці. За минулу добу захворіло 1109 осіб. З них 135 дітей, а також 74 медпрацівника. Було госпіталізовано 205 осіб. Зафіксовано 19 летальних випадків. При цьому одужало 541 пацієнт. Загалом за весь час пандемії захворіло 41117 людей. З них 3071 дитина, а також 6420 медпрацівників. При цьому загалом одужало 18299 осіб, а летальних випадків 1086. Звертаю увагу, що за попередню добу загалом було здійснено 27154 тести. Із них 13916 досліджень методом ПЛР, а також 13238 методом ІФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано у Львівській області – 209, Рівненській області – 116 та місті Київ – 113. На черговий антирекорд, які ми спостерігаємо вже ці антирекорди протягом більше ніж двох тижнів. Кожного дня під час своїх брифінгів я постійно звертаюся до вас, шановні українці, щодо дотримання тих рекомендацій, які дає Міністерство охорони здоров'я. Вони достатньо прості. Це користування маскою, причому користування маскою в приміщеннях, користування маскою в транспорті, користування маскою, коли ви заходите в супермаркет, коли ви заходите в будь-яку будівлю, користування маскою, коли є велика кількість людей поруч, також дотримання соціальної дистанції. Це просто триматися на відстані 1,5 метри один від одного. Та користування антисептиками. Мені здається, що це достатньо прості такі правила, які в свою чергу призводять до зменшення ризику інфікування. Якщо ми будемо ними користуватися, цими правилами, то ризик інфікування, ризик зараження, він зменшується. Одночасно зменшується ризик того, що ви захворієте, тобто якщо ми кажемо про продовження, що ви можете потрапити до лікарні, що ви не будете тоді перебувати, якщо ви користуєтеся всіми масками, то ризик того, що ви будете перебувати в тяжкому стані, теж зменшується. Це все заради вашого здоров'я. Ще раз звертаюся до вас. Користуйтесь, будь ласка, всіма рекомендаціями, які дає Міністерство охорони здоров'я. Це дуже важливо. Це дуже важливо заради вашого здоров'я. На жаль, COVID розповсюджується саме через недотримання цих правил. Якщо ми їх не дотримуємося, то він розповсюджується, і ми бачимо такі результати, які ми бачимо кожного дня, тобто всі наші антирекорди. В свою чергу, Міністерство охорони здоров'я і вся медична спільнота, всі наші медичні працівники, яким я також дякую кожного дня, ми зробили дуже багато за ці три місяці пандемії, такої активної епідемії в нашій країні. Медична система зміцнена просто в рази. Якщо ви подивитесь, почнемо з тестів. Якщо ви подивитесь на тести, то, наприклад, на початку квітня ми робили на добу 250-300 тестів методом ПЛР, маю на увазі.
Сьогодні цей показник майже 14 тисяч. Ми просто відновили систему лабораторних центрів, яка була повністю зруйнована. Просто її не існувало. Яким чином ми це робили? Ми закуповували додаткове обладнання і ми навчали лікарів-лаборантів для того, щоб вийти на такі результати. Ми запровадили наші стандарти лікування, які показують свою дієвість. Чому я можу стверджувати, що стандарти лікування і надання медичної допомоги нашими лікарями, нашими медичними працівниками є достатньо ефективним? Показник летальності при COVID-19 в нашій країні складає 2,6%. Якщо ми подивимося на показники летальності, наприклад, Німеччина, всі ми знаємо, що всі говоримо завжди, що яка медицина в Німеччині, але в той же час показник летальності в Німеччині складає 4% від COVID. Показник летальності в Сполучених Штатах Америки складає 5%. Показник летальності в Франції складає 18%. В Іспанії 9,5%. В нашій країні, ще раз повторю, 2,6%. Це все завдяки роботи наших медичних працівників. Це завдяки роботи наших провідних фахівців, які складали стандарти лікування, які кожного дня консультують медичних працівників і лікарів, які знаходяться в різних куточках нашої країни. Але в той же час ми повинні розуміти, що наша система, система охорони здоров'я, вона теж має певну межу. І коли в нас кожного дня по 200-205 людей госпіталізуються, то це заповнюється ліжка. І ми можемо дійти до ситуації, коли ці ліжка просто закінчаться. І запобігання цьому, щоб цього не сталося, єдине, це користуватися тими рекомендаціями, які дає Міністерство охорони здоров'я. Звичайно, в свою чергу, Міністерство охорони здоров'я звертається до, в тому числі, контролюючих органів щодо посилення контролю на транспорті, перш за все, до людей, які відповідають за перевезення, наприклад, громадян, або в супермаркетах, або в інших закладах, для того, щоб там дійсно було контрольовано, там, де є максимальна передача може бути вірусу і, як слідство, відповідне інфікування. Ми, в свою чергу, і далі не будемо зупинятися на тих діях, які ми проводимо і з точки зору лікування, і з точки зору нарощування кількості тестувань. Але нам для того, щоб ми здатні були надавати медичну допомогу, для того, щоб ми перемогли COVID, я прошу вас, шановні українці, дотримуватися тих правил, тих рекомендацій, які є у Міністерства охорони здоров'я, які ми надаємо. В тому числі щодо підтвердження своїх слов, що наша система охорони здоров'я, вона теж має певну межу. Я, наприклад, вам можу сказати, що в Закарпатській і Чернівецькій області відсоток зайнятих ліжок вже перейшов за 50%. Тому що люди хворіють, люди госпіталізуються, людям надається медична допомога. Тому прошу вас, шановні українці, дотримуватися тих рекомендацій, які надає Міністерство охорони здоров'я. Зараз готовий відповісти на запитання. Дякуємо. Отже, запитання перше. Чи є розрахунки смертності від COVID-19 в кожному регіоні окремо? Яке це відсоткове співвідношення і хто лідирує? Звичайно, ми ведемо цю, тобто у нас є всі ці дані в розрізі кожного регіону. В розрізі практично кожної лікарні в нас аналізуються всі без виключення випадки щодо смертності, щодо летальних випадків. Загалом, як я вже казав, показник летальності в нас складає 2,6% в цілому по країні. Якщо ми говоримо про найбільшу кількість регіонів, де найбільша кількість людей померла від COVID-19, то це в нас три регіони, де найбільша – це Чернівецька область, Львівська область і місто Київ. Якщо говорити про абсолютну кількість, то Чернівецька область – це
178 випадків, Львівська область 126 і місто Київ 102 випадки. Дякуємо. Наступне запитання. У скількох лікарнях зараз перебувають хворі на коронавірус на амбулаторному лікуванні? І чи правда, що в лікарнях помирає 10% пацієнтів, хворих на COVID-19? Показник летальності, ще раз кажу, в нас 2,6%. Ніяких 10% в нас не існує. Це, мабуть, людина, яка задавала питання, переплутала країну. В Україні 2,6% показник летальності. Щодо амбулаторного лікування, то в лікарнях не перебувають хворі на амбулаторному лікуванні. Амбулаторне лікування в тому числі веде сімейний лікар, а в лікарнях перебувають ті хворі, які лікуються в стаціонарі, яким потрібна така допомога, які мають тяжкий або середньої тяжкості перебіг хвороби, в тому числі з пневмонією. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні. На одному із брифінгів ви заявляли, що готуєте лікарні другої хвилі для пацієнтів із COVID-19. Про яку кількість лікарень йдеться і в чому полягає процес підготовки? Виходячи з цифр захворюваності кожного дня, яку ми бачимо, в тому числі аналізуючи по різних регіонах, як розповсюджується наша хвороба і заповненість ліжок, звичайно, ми готуємось до розгортання лікарень другої хвилі. На сьогоднішній день загалом по країні в лікарнях першої хвилі у нас 23 тисячі ліжок. На сьогоднішній день зайнято біля 4 тисяч, ну це ми говоримо загалом по країні. Ситуація різна в різних регіонах. Більш напружена ситуація Чернівецька область і Закарпатська область. Тому ми по регіональному принципу будемо готуватися до розгортання лікарень другої хвилі. Основне завдання системи охорони здоров'я, яку керує Міністерство охорони здоров'я, це надання медичної допомоги. І з цим завданням на сьогоднішній день наша система справляється, про це свідчать конкретні цифри. Ми дуже сильно зміцнили нашу систему за 3 місяці, про що я вже говорив, і про це свідчать конкретні цифри, да, які, з ними достатньо важко сперечатися з цими цифрами. Також ми дуже так ретельно відслідковуємо все, що коїться на містах, все, про що говорять наші лікарі. В свою чергу ми максимально йдемо на зустріч нашим лікарям, ми проявляємо на таку, скажу, заботу. Це відбувається і з точки зору забезпеченості, тобто це завдання наше, забезпечити наших лікарях засобами індивідуального захисту. І, звичайно, незаперечний факт, що якщо порівняти, що було у нас в березні, на початку квітня, щодо забезпечення засобами індивідуального захисту, і те, що відбувається зараз, це зовсім інше. Це взагалі неможливо рівняти, да? Це перше. Друге, ми сплачуємо кошти, в тому числі за ковідних хворих, і це 300% той заробітної плати. Більш того, ми постійно аналізуємо, і останній мій візит до Львову, тобто були пропозиції, в тому числі від лікарів, від головних лікарів, яким чином змінити, внести зміни до пакетів, по яким сплачуються кошти за хворих на COVID-19, і зараз терміново будуть внесені зміни для того, щоб ця сплата була більш ефективна і всі без виключення отримували ці кошти. Також я хотів би наголосити, що ми прийняли рішення і вже прийняті відповідні нормативні документи щодо підвищення заробітної плати, починаючи з 1 вересня, всім без виключення медичним працівникам, які працюють в спеціалізованих і високоспеціалізованих закладах охорони здоров'я. Це стосується і лікарів, це стосується і медичних сестер і братів, це стосується і молодшого середнього персоналу, це стосується і екстреної медичної допомоги. Незалежно від того, чи працюють вони з хворими на COVID-19, чи не працюють, всім без виключення, починаючи з 1 вересня, буде піднята заробітна плата. Ми дякуємо за відповіді міністра охорони здоров'я Максиму Степанову. Це всі запитання до нього на сьогодні, але наш брифінг триває. Зараз запрошуємо до слова заступницю міністра охорони здоров'я Ірину Садов'як.
Доброго ранку, шановні українці. Сьогодні я вас рада вітати вперше як заступниця міністра охорони здоров'я. І ця посада для мене – це прояв великої довіри і водночас дуже великий виклик. На своєму професійному шляху я пройшла майже всі етапи, які є в медицині. Я знаю, як працює первинна ланка, я знаю, які проблеми на вторинній ланці, і я чітко розумію зараз, які є проблеми в високоспеціалізованих закладах. І по собі знаю, з якими складнощами зустрічаються наші працівники медичні і наші пацієнти. І впевнена, що разом ми з нашою командою МОЗу під керівництвом Максима Степанова зробимо все можливе для того, щоб впровадити зміни і покращити ситуацію. За ці декілька днів, які я обіймаю посаду заступниці, звичайно, я глибше занурилась в ту проблематику, яка існує, і розумію, на які процеси важливо вплинути і на які процеси зараз, до речі, дуже швидко і чітко впливає команда Міністерства охорони здоров'я. Тому що я з середини знаю, що потрібно медику і що потрібно пацієнту. Я знаю, які важливі рішення необхідно прийняти для того, щоб наша система запрацювала більш якісніше. Команда МОЗу працює над цими змінами, як я вже сказала, швидко і впевнено. Ми переймаємося тим, щоб держава не втратила ні одного для нас медика, щоб держава не закривала безпідставно тільки за того, що немає фінансування нашій лікарні. І вже сьогодні ми зробили дуже багато кроків, і ви знаєте, що прийнята постанова Кабінету міністрів, яка змінює підходи до нарахування тарифів при таких складних і важких захворюваннях, як інсульт та інфаркт міокарду. А також цією постановою вже передбачено зміни до фінансування екстреної медичної допомоги, яка на сьогоднішній день є дуже важлива для нас. І ви всі пам'ятаєте, що поза бортом залишились лікарні дуже соціально важливі для України. Це психіатричні лікарні, це інфекційні лікарні, це лікарні, які надають допомогу хворим на туберкульоз. І саме цією постановою змінено підходи до їхнього фінансування, і вони будуть мати змогу до кінця року спланувати всі свої дії для того, щоб ефективно вже війти в наступний рік. Також хочу вам сказати про те, що вже на сьогодні, слава Богу, багатьма зусиллями є стований наказ і вийде, і ви з ними ознайомитесь, про паліативну допомогу. Цей наказ передбачає ряд дуже важливих положень, тобто порядок надання паліативної допомоги, основні завдання та принципи паліативної допомоги, організацію надання паліативної допомоги не тільки дорослим, а й діткам. Там є дуже багато різних додатків, які передбачають план спостереження за пацієнтом, критерії визначення пацієнта, що потребує цієї паліативної допомоги. Я знаю, що ви всі були в очікуванні, і цей наказ скоро ви зможете ознайомитись і по ньому діяти. Крім того, дуже важливим на сьогоднішній день ми пропрацьовуємо і збирається група професіоналів, і на наступному тижні ви отримаєте оновлений протокол надання медичної допомоги та стандарти надання медичної допомоги хворим на ковід. І це також допоможе нашим медичним працівникам більш чітко зрозуміти стандарт і використати його в своїй професійній діяльності. Наша мета, щоб якомога більше українців жили здоровим, повноцінним життям і мали доступ до якісної, ефективної та доступної медицини. Для нас важливо здоров'я кожного пацієнта, для нас важливо здоров'я кожного українця. Тому будьте здорові. Я вам цього бажаю. Дякуємо. І зараз переходимо до сесії із запитаннями. І запитання наступне є від журналістів. Яку політику займатиме Охматдит після закінчення вашого керівництва? Яку проблематику першочергово слід вирішити цьому закладу? Ну, ви знаєте, Охматдит став моїм домом. Там є дуже чутлива і дуже така важлива категорія наших пацієнток – це малі діти. І я, звичайно, вболіваю за те, що на сьогоднішній день відбувається в Охматдиті. І ми дуже багато зусиль з командою приклали до розробки стратегії Охматдиту
Зараз вона опрацьовується в колективі і буде подана на затвердження Міністерства охорони здоров'я. Але я впевнена, що там професійна команда і ті напрямки, які ми розробляли, які впроваджували, вони будуть надалі впроваджуватись і розвиватись. Це і, звичайно, онкологічна допомога нашим важким онкологічним дітям. Це і розвиток нейрохірургічної служби, і це і ті напрямки, які сьогодні дуже важливі, особливо в час епідемії ковіду, це інфекційний контроль. І ми в очікуванні, Охматдит в очікуванні переселення в нову лікарню, йде повна підготовка до цього, і я думаю, що це найближчим часом буде. Дякуємо за ваші відповіді. Це всі запитання на сьогодні, і на цьому брифінг завершено.